Русские? А это детонатор, да? Импульс, да, на детонатор. Вот. Обычный, да, детонатор? Да нет. Не? Это же военный. Посадку прочухал, да? Сейчас проведение контрдиверсионных заходов. На узбіччі однієї з доріг, що веде від передмістя до Харкова, охоронці державного кордону виявили ознаки дистанційного мінування. Про виявлену небезпечну знахідку правоохоронці одразу повідомили співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. В ході подальшого огляду місцевості рятівники виявили 20 артилерійських снарядів, підключених до приладу дистанційного керування.